Поезія з глибоким змістом, через переживання з'являються нові твори. Їх хочеться читати, а подеколи декламувати. Сьогодні до нашої студії ми запросили гостю, яка пише вірші українською мовою. Вони в неї і ліричні, і багато інших. Зараз ми вас з нею познайомимо. Це Марина Афанасьєва, авторка поетичних і прозових творів. Дуже дякуємо, що прийшли до нас сьогодні. Пані Марино, я знаю, що все, що пишете, воно користується попитом. Люди з задоволенням хочуть читати і хочуть навіть мати такі образи перед собою. І ви, коли їх видаєте, свої вірші, ви обов'язково якісь туди докладаєте, додаєте картинки, чи якісь такі от цікаві, поетичні такі, знаєте, образи, які можуть допомогти людині глибше сприйняти ту поезію, яку ви їм надаєте. Вітаю, дякую ще раз за запрошення. Я трішки хвилююсь, тому можу трішки щось не так казати, бо переходжу на українську, і мені це трішки важко дається. Ось, стосовно моїх віршів, так, вони супроводжуються картинками, які якось відносяться до сюжету, або ті, які просто мені сподобалися. Це також може бути якась фотографія, яку я зробила, і якою я хочу поділитися і виставити її у своїх соцсетях, соцмережах. Зрозуміло. А пані Марино, ну давайте ми так для знайомства з вами почуємо один з ваших віршів, так, який би вам хотілося зараз прочитати. Про що він, так трошки ознайомте нас? Це, напевно, один із моїх найулюбленіших віршів. Вибачте, будь ласка, бо хвилююсь. Це ліричний вірш, написаний кілька місяців тому, і я його люблю дуже, і завжди на усіх своїх виступах я його читаю. Я не запам'ятовую чомусь свої вірші, бо їх дуже багато, і тому мені проще ось так. Я шукав тебе півжиття серед інших чужих людей, у яких навіть серця немає, ходив від дверей до дверей. Всі ті люди були без душі, мертві серед живих, повір, але потім з'явилася ти, головне із моїх сузір'. Твої очі, немов трава, що пробилась крізь білий сніг. Я відразу запам'ятав твій дзвінкий кришталевий сміх. Я шукав тебе півжиття, безліч днів без тебе провів, але ти тепер квітка моя. Ще нікого так не любив. Навпіл душу свою розділив. І частину тобі віддав, обійшов я достатньо міст, прихисток всюду шукав. Ну, а потім з'явилася ти. Немов злива у сонячний день. І у мене нарешті є дім. Не самотній я відтепер. Браво, пані Марино, настільки приємний, надихаючий вірш. І він, знаєте, він не про все, про те наше життя, про ту другу половинку, яку можна знайти, і все, тепер ми разом, тепер ми тут, і тепер наш дім. Мабуть, в війну активізуються почуття, і, мабуть, хочеться писати про ті дуже важливі речі, про які ми в нашому такому швидкому, плинному житті забуваємо. Напевно, так, але це завжди було зі мною, і мені завжди хотілося розповідати про щось важливе, про щось хвилююче, про те, що мене турбує. І ось я пишу років з 12, напевно, точно. А у вас з 12 років були інші вірші? Так, звісно. Вони були такі сумні, бо, напевно, відображали кризу того віку. Підліткові. Так. Я їх нікому не показую, звісно, тому що це таке. Але це так було. Там, весь мій сум, весь біль, вся підлітковість у цих віршах, так. Знаєте, багато людей, так пишучи з підліткового віку, перестають потім звертати на це увагу і чомусь так собі, можливо, кажуть, можливо, вважають себе
не зовсім дотичними до мистецтва і забувають про те, що в них колись був такий талант, що можна було його розвивати. А у вас вийшло навпаки. Ви як писали з 12 років, от кажете, просто не хочете показувати, тому що, можливо, там вони не можливо, це комусь дуже близькому можна показати, так? А на широкий загал, мабуть, ні. Їх навіть мій чоловік не бачив і не слухав, а він слухає все, що я пишу. Пані Марино, а як тоді зберегти ось цей такий талант? Як його розвивати? Як в майбутньому показати всім і собі також, що ти це пишеш, що ти маєш тримати це слово, що ти вмієш писати так, аби іншим також подобалося? А мені у цьому дуже допомогла моя мама. Ми жили у маленькому містечку у Донецькій області. Ось там я ніяк не могла розвиватися як автор. І коли ми переїхали до Дніпра, вона почала наполягати на тому, щоб я публікувала свої вірші у соціальних мережах, щоб люди їх читали, щоб я ділилася своєю творчістю. І вона дуже мене підтримувала завжди. Вона навіть мене підштовхнула до прози, до першої прози. Ми разом з нею це писали. Вона як редактор в мене була. Ось, і тому це, напевно, її заслуга у тому, що я не перестала писати, що я пишу, що я виступаю, що я проводжу свої заходи. Ось, тому я дуже їй вдячна за це, за її підтримку і віру у мене. Ну, а також, коли ось у мене бувають якісь творчі кризи, мене дуже витягує та підтримує чоловік, бо він як мій психолог, він прописує план покроково, що я маю робити, як я маю вийти з цього ступору, тому я йому теж дуже вдячна. А от коли вже була повномасштабна війна, то чи вам також писалося, чи був якийсь проміжок часу, коли ви нічого, наприклад, не могли писати? Я не писала до квітня, це точно. Проза взагалі стояла на паузі, і я про неї забула, і не хотілося. А вірші з'являлися, але це була лють, яку я виплескувала. Я не все публікувала у той період, бо я лірик, я пишу про кохання, і в мене дуже м'які вірші, я би сказала. Але у той період вони були дуже злі. Я виплескувала те, що в мене було на душі, як і у всіх. І ви нікому не даєте їх прочитати? Ні. Залишилися вони десь там? В архівах. Ну, можливо, колись ви їх зможете і публікувати, бо це також як період творчий, все одно його не можна залишити. Так, коли я буду готова, коли я зрозумію, що я хочу поділитися цими віршами з іншими, то, звісно, я їх опублікую, але поки вони у нотатках, у моєму телефоні, і нехай поки там вони залишаються. Пані Марино, я знаю, що ви ще підготували для нас вірші ліричні, так? Ну, якщо є ще один, а потім наостанок залишиться, то ми з задоволенням послухаємо. Так, звісно, є. В мене... У вас багато, то можна слухати і слухати. Не так багато, але є. Я її запам'ятав як кольоровий спалах, як обіцянку збирати моменти, речі. Вона нагадувала танцюючи полум'я та мала хрипкі, тонесенькі плечі. Без одягу на балконі курила вночі, носила мої сорочки та любила осінь. Я з нею не помічав, як мінялися дні, втрачаючи час, а іноді й розум. Вона співала, коли готувала, любила босоніж літом ходити. Вона мені стільки світла подарувала. І з нею лише навчився я жити. Браво. Пані Марино, ще цей голос, оцей чарівний такий голос, який достукує до кожного. І ви цей голос спеціально ставили, чи це ваш від природи такий? Він зі мною все життя. Ну, коли я читаю, він трішки змінюється, але щоб
кардинально, ні, він зі мною завжди. Такий приємний голос, вам можна просто робити дуже багато різних начиток і радувати слухачів, тому що справді такі нотки чутно, дуже тонкі, тендітні, і вони якраз додають того шарму до ваших віршів, якраз так. Приємно-приємно слухати. Дякую. Я, напевно, саме тому і робила аудіозбірки, щоб мої вірші звучали так, як я хочу, і щоб люди чули мої емоції. І ось я скільки років пісню, ну, напевно, роки три я випускала аудіозбірки. Ось зараз готую ще одну, бо мені важливо буде почути. Напевно, так. Скільки буде входити туди віршів до цієї аудіозбірки? 10 або 12, не більше. Мабуть, довго люди зараз не можуть слухати, так? Треба так, щоб компактно, щоб було приємно слухати. Ну, напевно, так, бо все, усі ми кудись поспішаємо і не хочеться, щоб люди, напевно, дуже сумували, коли будуть чути багато лірики. Але ж лірика не завжди може бути сумною. У вас вона надихаюча така. У мене вона різна. А є такі, що от хочеться поплакати після того, як почуєш? Є, але я з собою таких сьогодні не брала. Точніше, я взяла декілька сумних віршів, які вже написані були от, з моменту повномасштабного вторгнення. Є вірш про моє маленьке місто, де я народилась. Ось, і воно, цей вірш має дуже велике значення. І так, він дуже сумний, і я ще його ні разу ніде не читала. Ось так. Ви можете нам прочитати його, так? З вашого дозволу, будь ласка, так, пані. Так, моє містечко у Донецькій області, воно називається Білозерське. Воно маленьке. Шахтарська, і там кожен один одного знає. Ось. І тому такий вірш. Маленьке місто з вугільним пилом. Вулиці всі до болю знайомі. Я це місто звала колись домом. Так давно, що минули роки. За моїми вікнами живуть інші люди. Квартира наша наснилась мені. Малесенька кухня, мамині штори. Наші розмови, як ножем по душі. Коли приїжджала, завжди я віталась з рідненьким будинком своїм. До старого двору я поверталась, нові мешканці незнайомі мені. Раніше сусідів своїх зустрічала. Згадую, як ми всі дружно жили, ці люди були наче друга родина. Сльоза з'явилась на рожевій щоці. І згадую, як там я зростала, якою щасливою мама була. Як ми без світла книги читали? Книги є, а мами нема. Пробач, моя дівчинко, я не приїду. Не зможу цьогоріч до тебе прийти. Маленьке місто з вугільним пилом. Постійний мій біль крихкої душі. Пані Марино, дуже дякуємо, що поділилися своїми переживаннями. Це справді біль, великий біль. І те, що ви зараз прочитали, і це, знаєте, це багатьох людей торкається зараз. Хто вже не зможе маму побачити? Ну, моєї мами вже немає 8 років, ось, але вона у Донецькій області похована, і я туди зараз не можу приїхати. І ось цьому в мене ці рядки з'явилися. Пані Марино, ми вам дуже дякуємо, що прийшли сьогодні, поділилися віршами і дякуємо, що ви записуєте аудіокниги, тому що справді такий чарівний голос і таку подачу треба, щоб люди слухали і також надихалися вашими ліричними, дуже класними віршами. Це приємно, коли ми зараз усі можемо почути українську мову, таку чудову, таку тендітну, у вашому виконанні дуже ніжну. Дуже хочемо бажати вам всього найкращого, здоров'я міцного, щоб була можливість поїхати до мами на могилку, та й взагалі, щоб була можливість поспілкуватися з тими рідними людьми, які залишилися у тому маленькому містечку, з якого ви родом.
Дякую. Тому дякуємо, що прийшли. І дякую. Я сподіваюся, що люди почули щось для себе близьке з тих віршів, які сьогодні звучали в нашій програмі. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Це була програма «Фреш». Ми виходимо на телеканалі «Відкритий», тож дивіться нас і дивіться нас ще у Ютубі. Пишіть свої коментарі. Нам, звичайно, завжди цікаво дізнатися, чим ви можете з нами поділитися, а ми, в свою чергу, будемо обов'язково працювати заради вас. До побачення.